В Івано-Франківську 13 світлофорів-пенсіонерів. Вони служать вірою і правдою більше 30 років. Відтак потребують заміни. Про це йшлося на оперативній нараді міськвиконкому. Дорожні електропостові працюють по релейно-контактних схемах, кажуть в міськсвітлі. Пристрої зношені, а це, в свою чергу, унеможливлює роботу світлофорів, особливо під час негоди. З цих 13 світлофорів найпроблемніше на пересіченнях Івасюка-Хоткевича, Івасюка-Стуса, Бандери-Цоклера, Галицька Целевича, а також Галицька тролейбусна пасічна. Щоб ситуацію якось в майбутньому спасти, треба кожен рік хоча б міняти по 5 світлофорних об'єктів. Це десь орієнтовно по 500 тисяч в рік. Наразі в Івано-Франківську модернізовано 9 світлофорних об'єктів, в яких замість ламп встановили світлодіоди. В планах комунальників на цей рік встановити 2 світлових сигнальних пристрої. Для цього вже розробили проектно-кошторисну документацію. За наявності фінансування нові світлофори з'являться на перехресті Коновальця Ботанічна і на вулиці Галицькій в районі зупинки хіміків. Наразі міськсвітло хоче змінити графік роботи нині діючих дорожніх електропостових. За погодження з міською владою режим роботи світлофорів наступний. Круглодобово працюють світлофори на пересіченнях Івасюка Миколайчука, тролейбусна школа номер 18, Незалежності школа номер 15, Незалежності Микитинецька, Тисмінецька Сєчинова, Петлюри УТОС, Петлюри автозаправочна станція ОКО і Дова середня школа номер 1. Решта світлофорних об'єктів буквально вже на днях будуть працювати в економному режимі з 6 ранку до 22 вечора. Торік в Івано-Франківську замінили лише один світлофор на перехресті вулиць Івасюка-Вовчинецька. Оксана Середюк, Сергій Шваюк. Новини на Вежі.